Одним, ну, це повідомляє сайт Верховної Ради. Ну, зазначається, що також, що передбачає цей законопроект, що починаючи з 2021 року, прожитковий мінімум має складати не менше 40% від зарплати, від середньомісячної зарплати по країні, і з кожним роком впродовж 10 років він буде зростати, і у 2031 році цей показник має скласти вже 50%. Це ж цифру, брат, цифру, скільки там? Ні, ми ж не можемо сказати цифру. Наприклад, ну чого ж не можемо? Якщо буде 2000... Кабмін вчора сказав, що мільйон гривень пенсіонер заробить собі за 5-10 років. Знають ж цифру, знає. Думаю, тут теж озвучили вже цифру. Скільки це буде в 31-му році? Ми скільки кажемо про відсотки, а не в абсолютних цифрах. А, в абсолютних немає. Ну, добре, тоді в відсотках так непогано. Та 40%, ну, це ж не 5 вже, і не 10, 40, це вже щось. Добре, дякую за добру новину, позитивну. Ну, а тепер повертаємось до наших історичних баталій, пов'язаних з рішеннями Інституту пам'яті і його скасування одним із районних судів. Отже, Сергій Рябенко, керівник відділу правового забезпечення Інституту національної пам'яті, з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго дня. Доброго дня. І долучаємо одразу ж Богдана Саніна, це суддя, спікер окружного адміністративного суду міста Києва. От зараз у нас будуть дві протилежні думки і обґрунтування. Тож, почнемо з пана Богдана, якщо ви не проти. Пане Богдана, можна якось більш конкретно обґрунтувати, на чому базувалося рішення суду по скасуванню рішення Інституту пам'яті і пана В'ятровича про визнання не нацистської символікою СС Галичина? Доброго дня, телеглядачі. В першу чергу я хотів би зупинитися про те, що повного текста судового рішення наразі ще немає. І виготовлено лише вступна та резолютивна частина рішення. Тобто ми знаємо лише про те, що саме вирішив суд. Підстави та мотиви вирішення судом вищевказаної справи ми ще не знаємо, оскільки ми не бачимо повного тексту рішення. У суді є 10 днів, відповідно до процесуального законодавства, для виготовлення повного тексту рішення. І відповідно, ознайомившися із повним текстом, ми матимемо можливість чітко і детально аргументувати і пояснити саме позицію колегії суддів, які приймали вищевказане рішення. В той же час я хотів би звернути увагу про те, що дана справа вона тривала близько 3 років, і позов надійшов ще в вересні 2017 року. Всі судові засідання були відкриті, і будь-хто, будь-який учасник, або будь-яка сторона, або зацікавлена особа мала б можливість прийняти участь в судовому засіданні та долучитися для того, щоб дізнатися, що ж там саме відбувалося. Відбулось понад 20 судових засідань. І на жодне із вказаних засідань пан Володимир Михайлович, він не з'явився жодного разу. В той же час він подавав відповідні клопотання щодо того, щоб розглядати справу без його участі. Судом визнавалася явка В'ятровича Володимира Михайловича обов'язковою. Однак, на жаль, він в судові засідання не з'являвся. Я вас почула. Пане Сергію, наскільки я знаю, що вас не допустили до засідання остаточного, та от останнього рішення. А, будь ласка, ваша позиція і на чому обґрунтовано претензії Наталії М'яснікової? Чи розмовляла вона з представниками Інституту пам'яті і надавала якісь певні докази, історичні факти, документи, архівні знімки і таке інше? Ну, дивіться, перш за все, хочу внести ясність, що пан В'ятрович Володимир Михайлович станом на сьогоднішній день не є відповідачем зазначеній справі. Тому що ще восени минулого року, власне, на моє клопотання суд уточнив коло осіб, які є відповідачами у справі. І Володимир Михайлович В'ятрович є лише третьою особою в даному судовому процесі, не є відповідачем, тому що до нього безпосередньо жодних рішень судом не ухвалювалося, відповідно за процесом ухвалено бути не могло. Що стосується, власне, самих позовних вимог, ну, для мене, як для юриста, як для особи, яка має адвокатські посвідчення, яке призупинено в зв'язку з моїм перебуванням на державній службі, достатньо складно було зрозуміти, в чому саме полягало порушення права або законних інтересів позивачки, як вона вважає. Тому що на жодне, власне, моє питання вона чітко не могла назвати ні норму закону, якою таке право в неї передбачено, ні яким саме чином діями Інституту Нацпам'яті таке її право, як вона вважає, було порушено.
Далі, відповідно, вже з січня місяця я не приймав участь в зазначеному судовому процесі, оскільки моє адвокатське посвідчення і свідоцтво призупинені в зв'язку з моїм перебуванням на державній службі. А з січня місяця набрали чинності відповідні норми Кодексу адміністративного судочинства, які передбачають, що представництво будь-яких юридичних осіб, в тому числі державних органів, можуть здійснювати особи, які мають статус адвоката. Тому з чого виходив власне суд, виносячи сьогоднішні рішення, мені, відверто кажучи, поки що не зрозуміло. Хотілося б відповідно побачити вже повний текст цього рішення. На чому власне ґрунтувала свою позицію позивачка? Ну, скажімо так, якщо спір формально стосувався відповіді, яку Інститут національної пам'яті надавав на звернення одного з громадян України, це не є позивачка, в 2017 році, то позиція сторони позивача зводилася до того, щоб звести дискусію до якихось загальноісторичних питань, які взагалі не мають стосунку до змісту зазначеної відповіді і обставин її направлення зазначеному громадянину. Більш того, хочу також звернути увагу на те, що зазначений громадянин взагалі не був учасником цього судового спору ні в якості позивача, ні в якості відповідача, ні в якості тим більше третьої особи. І більш того, коли на клопотання сторони позивача в одному з судових засідань минулого року суд вирішував питання, чи не залучити цю особу в якості третьої особи до участі в справі, ця особа прямим текстом, власне, це зафіксовано матеріалами судового засідання, сказала про те, що він не вбачає за необхідне бути учасником цього судового процесу, що свідчить, що жодні права і інтереси цієї особи, яка зверталась до інституту в 17-му році, не порушені і не могли бути порушені. Тому для мене, відверто, дуже цікаво, чим саме суд буде обґрунтовувати порушення в лапках прав або якихось законних інтересів саме тієї позивачки, яка подавала цей позов. А от ми зараз і запитаємо в пана Богдана, ви вже чули тільки що позицію Сергія Рябенко? Якщо можна відповісти, чим саме будуть обґрунтовувати заяву Наталі Міснікової? Ну, давайте так, позивачки. Так, добре, дякую дуже за коментар. Щодо цього, щодо позиції представника Інституту національної пам'яті, я хотів би зазначити наступне. Що повний текст рішення саме надасть нам відповідь для того, щоб зрозуміти, чим саме керувався суд під час прийняття відповідного рішення. Наразі ми лише можемо здогадуватися, і відповідну позицію суду ми не маємо можливості коментувати, допоки ми не будемо знати, чим же саме суд аргументує кожну із позицій позивача. В той же час я хотів би зазначити, що позивачка вона не лише зазначає про саме історичні факти, а в тому же час вона зазначає на рахунок того, що інститут не мав взагалі повноважень щодо надання вищевказаних тлумачень норм законодавства. Тому яка саме із позицій стала підставою для прийняття вищевказаного рішення, нам наразі не відомо. В той же час ми про це дізнаємося виключно, коли отримаємо повний текст рішення мотивований. Очевидно, що в цьому рішенні буде зазначено і про порушення права позивача на звернення до суду, чим саме вона керувалася. Оскільки саме в позовній заяві, в заяві про збільшення позовних умов, позивачка аргументує підстави для звернення до суду і зазначає, що саме порушено її інтереси, права, а також охоронювані свободи. Тому, що саме суд врахував, що саме суд зафіксує в якості підстави для задоволення позову, ми про це дізнаємо виключно після отримання повного тексту рішення. Пане Богдане, скажіть, будь ласка, взагалі просто цікаво, такі от історичні предмети для обґрунтування або обжалування в судах, це досить таки складна історія. От, наприклад, кожен може піти до суду зі скаргою. Наприклад, от я, гіпотетично, так? Наприклад, я невдоволена, це там мої там етичні, моральні норми рушить висловлювання деяких політиків чинних про невизнання існування пакту Молотова-Рибентропа, наприклад, підписаного в 39-му році, розв'язання Другої світової війни двома державами, по суті своєї, так? Я можу теж до вас звернутися з таким позовом на певних політиків чинних і будете розглядати цю справу, чи ні? Я хотів би зазначити, яке саме завдання стоїть перед адміністративним судочинством. Завданням адміністративного судочинства якраз і є справедливе, неупереджене та своєчасне вирішення спорів у сфері публічно-правових відносин щодо з метою захисту прав, свобод та інтересів особи, фізичних осіб, прав інтересів юридичних осіб під порушення з боку суб'єктів владних повноважень. Очевидно, якщо ви в своїй позовній заяві аргументуєте, які саме відбулися порушення, які саме порушення
ваших прав і інтересів, звернетеся до суду з відповідним позовною заявою, яка буде відповідати до положень кодексу, наведете всі мотиви. Очевидно, що суд, дотримуючись положень кодексу, буде приймати відповідне процесуальне рішення, зокрема щодо відкриття, зокрема щодо розгляду даної справи, заслуховування всіх учасників процесу, обох позицій. Якщо в вашому процесі будуть також надані відповідні покази свідків, будуть надані відповідні докази з врахуванням, то суд буде надавати відповідні висновки тут, що цим вказаним доказом. Так, тут зрозуміло. Тому, гіпотетично ми можемо про це говорити, однак таких позовів наразі не надходило. Зрозуміло. На жаль, ми тут маємо ставити крапку. Дякую вам дуже за такий дискурс, за діалог в нашому етері. Ну і сподіваємось, що відповідь на питання, яким чином відсторонити політиків від використання історії в своїх власних політичних амбіціях, цілях, будемо говорити вже в наступних ефірах. За кілька хвилин в етері четверто новини дочекайтеся. Побачимось. Продукт з управління вуличним промисловим освітленням. Простий, надійний в експлуатації. Є диспетчерський пункт, карта міста. Кожен світильник на інтерактивній карті має свій номер. Він виведений. Це ж круто. Будьте завжди на крок попереду. Залишайтеся в безпеці з ТОВ «Елайт». ТОВ «Елайт» – українська компанія-системний інтегратор в сфері інформаційної безпеки. Компанія TV-Lux – провідний оператор готельних систем інтерактивного телебачення в Україні та Грузії із більш ніж 10-річним досвідом роботи та понад сотнею реалізованих проєктів. Співпраця з TV-Lux – це ексклюзивні системи інтерактивного телебачення Ascentic і телевізійних станцій Grundig. Це найкращі готельні телевізори від Samsung, Philips, Sony, LG, Bang & Olufsen в Україні. Це повний спектр робіт від проєктування і до встановлення та технічного обслуговування обладнання. TV-Lux – це індивідуальний підхід до кожного готелю і найкращі умови.